Віталій Мацюк, начальник військового оркестру, військовий диригент 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова, капітан-лейтенант, керує військовим оркестром бригади з моменту заснування у 2017 році, головний військовий диригент Миколаївського гарнізону. Руслан Біліченко, начальник оркестру, військовий диригент 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, майор. Вітаю вас в нашій студії. Хотілося подивитися, перше ви об'єднали свої сили чи ні? Таке перше питання. Ну, ми, скажімо, ми вже працюємо вже достатньо, да, співпрацюємо вже достатньо, скажімо, ну, більше, ніж двох років, на працю двох років. У нас в Миколаєві налічується 6 оркестрів різних видів Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії. Проводимо різні заходи, ну, скажімо, міст, гарнізонні заходи, проводимо якісь зведені репетиції до проведення цих заходів. Також запрошую нас, скажімо, управління культури, містяни, да, якісь заходи на День захисника України, де ми проводимо також, кажуть, всі об'єднуються і працюють на таких об'єднаних оркестрах, потужних концертах. Ми порадуємо всіх жителів містян, міст Миколаєва. Щодо самого оркестру, от зведений оркестр для концерту, я так зрозуміла, спочатку планували ще для жінок військовослужбовців, а потім вирішили взагалі всіх жінок Миколаївщини привітати. Жінки будуть брати участь в оркестрі чи ні? Чи ви їм дали місця в перших рядах послухати? Жінки будуть приймати участь в концерті. Ну, концерт – це, мабуть, і свято, і хотілося б також… Без жінки, я думаю, що ні один концерт не може виглядати повноцінно. Щодо взагалі самої програми, тому що ми дуже часто чуємо, що військовий оркестр грає на різноманітних святах і так далі. І от якась буде, якісь твори будете пригадувати, чи є щось новеньке, щось цікавеньке, що запланували? Отак? Ми створили з Русланом Петровичем різножанрову програму, яка налічує близько 15 творів музичних, які різножанрового характеру, які про кохання, які написані різними, кажуть, композиторами, українськими, і зарубіжними. Це позитив. Ми хочемо подарити радість та створити атмосферу весни, такої, як кажуть, чарівні, які ми всі пам'ятаємо ще з дитинства, як кажуть, там, ну, цвіте все, квіти. І наші дівчата, також військовослужбовці, які нас приймають участь активно в нашому підрозділі, в підрозділах наших, є родзинками нашого колективу, бо в деяких колективах, кажуть, і немає такої родзинки. Тому і ми, і вони своєю творчістю, кажуть, військові дівчата поздоровляють і, кажуть, радують, кажуть, око і надихають нас якісь певні музичні, кажуть, вчинки, виразності, продовжувати якусь там, скажімо, весну впроваджувати. Якось, не знаю. Чому взагалі вирішили об'єднатися? Хто перший, можливо, сказав, що давай спробуємо? Ну, генератором ідей у нас є Віталій Андрійович. Вирішили ще, мабуть, ще до Нового року. До Нового року це ми запланували. Вирішили спробувати двома оркестрами, ну, тому що якщо навіть брати, наприклад, більше там оркестрів, 3-4 оркестри, то приміщення залу цього не помістить, всі там, де помістяться. Тому оптимальний варіант – це 30-40 чоловік для зведеного оркестру, для концерту – це самий оптимальний варіант. Як щодо самих номерів, це будуть лише інструментальні, чи будуть і вокальні номери? Що буде? Чого чекати? Ми запросили різних, кажуть, солістів, бо ми зведений оркестр – це військовий оркестр, який об'єднує всіх. Ми, кажуть, ми запалюємо серця, запалюємо вогники інших, кажуть, до співпраці. Хто бажає з військовими колективами, зокрема оркестрами, працювати. Ми вже неодноразово працювали, скажуть, з солістами нашими, інструменталістами, театрами співпрацюємо. Відгукуються. Це є викладачі Київського національного університету культури і мистецтв, є різні актори, артисти театру, російського драматичного театру, є, кажуть, наші друзі, які також закінчили в інших навчальних закладах, не в Миколаївській області, але також ми їх
запрошуємо гостя до співпраці, і вони, як кажуть, радують нас, ми їх, їм допомагаємо в чомусь, і ми об'єднуємося і робимо хороший продукт на благо нашої Миколаївщини. Мене як музиканта все ж таки зацікавило, хто бере участь в самому оркестру? Це професіонали чи є і ті, хто лише от тільки захопився музикою, захотілося займатися от саме? Є такі. Я хочу зазначити, що є навіть ті, хто ніколи не навчалися музики, але настільки горять цією ідеєю, що самі ще й краще іноді професіоналів займаються, так? Так. Щодо самих репетицій, тому що я знаю, що переспівати військовий оркестр – це дуже складно. Ну, в оркестрі, якщо це звучить пісня, то кажуть, партію першої скрипки, звичайно, що соліст, він би, кожна пісня написана про щось, кожен композитор щось, скажімо так, доповнює, і коли писав даний твір, чи про кохання, тобто про любов, там, про різні якісь почуття, переживання. Тобто вокаліст хоче передати ті почуття, які записав чи запланував той композитор, який задумав цю пісню дану, яку буде співати. А якщо інструментального характеру, тобто інструменталіст, який грає на певному інструменті з супроводом оркестру, також він першу лінію. А оркестр, бувають оркестрові твори, які проводяться. Ну, тут різні моменти, різні жанрові, скажімо, за характером і за жанрами різна музика. Напередодні Міжнародного дня жінок не можу не запитати, яке місце жінок взагалі от в військовій службі і, от, зокрема, в таких оркестрах? Та-да-да-да. В нашому оркестрі є дві дівчини. Дві дівчини, вони приносять... Не ображаєте їх? Ніхто їх не ображає. Вони приносять в оркестр тільки радість, посмішки, позитив. Креатив, позитив. Тільки так, тільки так. Так, і давайте нагадаємо нашим глядачам, повідомимо нарешті, коли відбудеться цей захід і, власне, де він відбудеться. Наскільки я розумію, вже сьогодні, так? Сьогодні 15.00, Палац культури будівельників, Спаски узвіз, 13/1. Вхід вільний, так? Вхід вільний, так. Запрошуємо не тільки військових, а й всіх жінок, які хочуть побачити радість весни, і ми їх будемо вітати своєю музичною творчістю, музичними, скажімо, творами. Це, скажімо так, ми будемо вітати жінок вже на 8 березня, а у нас є можливість навіть привітати вас, тому що, наскільки я знаю, у вас завтра день народження, так? Так, 8 числа, так. От так співпало. Да. Так що сьогодні будемо вже починати вітати дівчат, а вже завтра будемо вітати вас. Дякую. Писати коментарі і так далі. Приходьте також на концерт. Запрошуємо вас. Дякую вам всім. Дякую вам за запрошення. Я сподіваюся, що я впевнена і переконана, що наші глядачі обов'язково зацікавляться інформацією, обов'язково долучаться до цієї події, тому що дуже цікаво, зведений оркестр, такий масштабне дійство, і послухати взагалі оцю музику.